Один пільг. Один пільг. Добре. Три п'ятдесят. Так, з п'ятерочки 3.50. Один пільг. Один білет. Давай. Дорослий? Ні, а так. З п'ятерочки. Шановні друзі, я вітаю вас на каналі Лідії Филипчук. Ми зараз працюємо на 8-му трамвайному маршруті. У мене в салоні гості. Дітки Сихівського ліцею Оріана. В салоні працює екскурсовод. Та де вас один студентський? Один студентський. Ні, там, Так, з двадцятки один студентський, 18.50 решти. Я вас прошу без решти, давайте, бачите, мені треба їхати, а я тут... Один студентський? З двадцятки один студентський, 18.50 решта. Так, кому ще квиточки? Отак виглядає робота водія трамвая. З кабіни. Сьогодні 8 березня, день весни. Дівчатка з квіточками, всі усміхнені, хлопчики теж, пасажири теж. Що то має бути? Так виглядали автомобілі BMW. Так, 7 решти. Так, у нас у Львові були мотоцикли англійські, німецькі.